Проспект Центральний, 189 – це один з будинків, де вчора вночі зникло опалення, розповідають місцеві жителі. Подали його 10 листопада. Ні, тепла ні з ночі. Ні, тепла немає з ночі. Крижані батареї, кажуть, аварія. Кажуть, що 36 будинків десь там на пограничній. Обіцяли добу. Останнє повідомлення про те, що якщо їм не вдасться відремонтувати, то на якусь іншу гілку кидають і будинки підключать. Але вдома тепла немає. До цього було нормально, вімкнули опалення, було нормально, більш-менш тепло. А з ночі тепла немає. Опалення відсутнє в квадраті проспект Центральний, вулиця Чкалова, між 3-ю та 6-ю Слобідськими. Дефект в тепломережі виявили на 6-й Слобідській, між Пограничною та Чкалова. В Миколаївській ТЕЦ розповіли, коли до житлового масиву повернеться тепло. Вимкнули, відкачали воду і почали ремонтувати. Відремонтували, в першій годині закінчили зварювальні роботи, зараз подали воду. Десь за 2 години вона заповниться, система, і десь біля 5-ї, якщо не буде ніяких проблем, буде вже тепло в оселях. Поки що відремонтована ділянка тепломережі відкрита. Закопають яму, я думаю, вже завтра. Тому що треба продивитися, щоб не було дальнейшого розвиття, подальшого розвиття дефекту, тому яму будемо вже закривати завтра. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.